Ми продовжуємо наш ефір. Спасибі, що ви разом з нами. Ну і майже breaking news, так, від нашого міністра оборони, так, чи начальника генштабу? Начальника генштабу Віктор Муженко тільки що в Фейсбук написав, що мною віддані розпорядження щодо опрацювання заходів підготовки до експлуатації прийняття на озброєння Збройних сил американських протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Ура! Супер, можна сказати. Так, от ви про це дізналися теж. Детальніше про все це буде на нашому сайті, на сайті обозреватель.ua. Ми лише нагадаємо, що, як повідомлялось раніше, Україна отримає протитанкові комплекси «Джевелін» від Сполучених Штатів. Буде це безкоштовно. Про це розповіла американська посол Марія Йованович. Далі цитата. Дійсно, в минулому році адміністрація прийняла рішення про надання Україні додаткових оборонних можливостей. Поки що подробиці, як це буде зроблено, немає. У нас, як і в Україні, є певна процедура для реалізації цих рішень. Ми повинні проінформувати Конгрес про те, як це буде зроблено. І тільки пройшовши цю процедуру, приступити до реалізації, заявила посол. Йованович зазначила, що деталі щодо відсутності можливості використовувати летальне озброєння в зоні АТО на даний момент опрацьовуються. Ми працюємо не тільки в рамках нашого внутрішнього процесу з Конгресом, але і в ході переговорів і координації з урядом України. Однак ще раз підкреслюю, що мова йде саме про оборонне озброєння, зазначила вона. Посол США також уточнила, що мова йде саме про постачання від американського уряду. Зараз ми говоримо про оборонну допомогу, яка надається Україні від уряду Сполучених Штатів. Комерційні контракти і комерційні продажі – це зовсім інше питання, резюмувала Йованович. Ну і з огляду на цей пост Віктора Муженка, так, ну, я так розумію, що скоро, найближчим часом, ми отримаємо ці джевеліни. Ну, вони, принаймні, потраплять, так, на Донбас. Ну, будемо сподіватися, так. Так, ну, чудово. Я думаю, що це перемога. І, до речі, Віктора Муженка у Фейсбуці багато людей привітали з цим і подякували. Тому, ну, ти вже подивилась, так? Так, звісно, я вже лайкнула. Ну, це дійсно хороша новина, так, і ми сьогодні говорили про це, що, як мінімум, українська армія зможе активно відповідати на танкові обстріли з боку бойовиків. Давайте, знаєте, ще з нашого сходу перенесемося до столиці, тому що чи винесли ви свою ялинку, ми не знаємо, так? Але от столична влада вже центральну ялинку України вирішила прибрати, що вже символізує про те, що новорічні різдвяні свята закінчуються, починаються, хотів сказати, сірі будні, ну, просто готуємося всі до весни, скоро буде весна. І наші журналісти, наші кореспонденти побували при цьому процесі демонтажу головної ялинки Києва, з головної ялинки країни, і побачили, це було свідки ялинки наші, так? Вони це все побачили наочно, тому можемо подивитись. З цих гілочок вже все піде на утеплення, так? Цих як клумб, як це називається. Ну, тобто, я точно знаю, що їх використовуватимуть, вони не пропадуть. Потім сам стовбур, далі ми побачимо, його так спочатку ділили на сегменти, потім його розрізали на диски. На диски і віддавали журналістам, власне, такі, на сувенір. Ну і взагалі українці мали віддавати. Ну, перші це журналістам, а потім їх передадуть різним художникам, митцям, які мають найближчим часом зробити з них якісь арт-об'єкти, їх будуть продавати потім. І навіть я чув, що планують виручити за це все порядка 100 тисяч гривень. Але у мене є для тебе сюрприз, Вадим. Подарунок? Подарунок. Той подарунок новорічний, який ти забула подарувати мені? Так. Дивись, яка гарна. Боже, вона схожа прямо на ялинку, ця гілочка. Дивиться, ми врятували, бачили? Їх там на друзки всі розбивають, а ми одненько врятували. І що тому ми з нею зробимо тепер? Я думаю, що ми її просто тут поставимо і будемо з нею або сидіти. Або можемо провести з нею фотосесію, тому що багато хто насправді не встиг побачити
на власні очі, так, ось цю головну ялинку, тому що, ну, її... Ну, насправді, знаєш, я спілкувалася з нашими кореспондентами, журналістами, коли вони тільки приїхали. Вони казали, ну, це виглядало трошки як жах, знаєш, перед новорічним чи після новорічний жах. Коли дитину, якщо б, знаєш, поставити тут, вона побачила, як головну ялиночку країни. Ну, це нормальне явище. Давай, знаєш, що було дійсно жахливим? Це от фотознімки наступної героїні нашого ефіру. От таке сімейне фото. Так, зробила одна американка. Точніше, вона заплатила за неї, за цю фотосесію, це одна з фотографій, $250 за ось ці милі усміхнені обличчя радісної сім'ї. Дивно, що в псів обличчя лишилися, ну, нормальними, так? Ці фотознімки, які були поширені в соціальній мережі, набрали там щось порядка 400 тисяч лайків. Здається, навіть 600 вже я бачила останні. Просто надзвичайна кількість лайків і переглядів. Ну, це дуже смішно. Я не розумію, навіщо це було робити. По-моєму, це арт-об'єкт. Це такий от... Знаєш, як кажуть, я художник, я так бачу. Що ж, залишайтеся з нами. Далі буде ще цікавіше. Ми з Мариною кажемо вам поки що до побачення. Чекаємо вас завтра об 11 годині тут, в ефірі. Підготуємо для вас свіжу порцію новин. Ну і читайте сайт обозріватель.ua 24/7. Там завжди актуальна інформація. Бувайте. До побачення.